Всіх мучить питання, чи обов'язковий куток споживача, чи обов'язково мати книгу скарг та пропозицій. Розповідаю згідно актуального законодавства у цьому відео, тому рекомендую вам його обов'язково додивитися до кінця, бо воно буде актуальне як для підприємців, так і для покупців. Розповідаю саме те, що ніхто не розповідає. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Скоріш за все, ви вже багато бачили роликів на Ютубі, як платити податки, як ставити чи не ставити касовий апарат, як здавати звіти. Це все, скоріш за все, ви знаєте на пам'ять. Проте, окрім формальної сплати податків, здачі звітності, касового апарату, є ще багато інших нюансів. Зокрема, один з важливих нюансів – це правила торгівлі, а саме, чи обов'язково розміщувати куток споживача та книгу скарг і пропозицій. Всі ми добре знаємо закон про захист прав споживачів, але цей закон дає лише деякі загальні поняття. Більш детальніше, власне, чи потрібно куток споживача, книгу скарг і пропозицій, відповідає постанова Кабінету міністрів, яка якраз і регулює правила роздрібної торгівлі. Цю постанову постійно редагують, вносять зміни, і вона містить конкретний перелік того, що має бути в точці торгівлі або в точці наданні послуг кінцевим споживачам. Також, якщо ви будете знати цю постанову, ви будете розуміти, наскільки правомірні вимоги ваших покупців, тому це теж важливо. Додивіться ролик до кінця, щоб зрозуміти, де взяти цю постанову, а зараз я детально про неї розповім. Питання номер один. Чи має мати мій магазин, мій ресторан, моя перукарня, мій комп'ютерний клуб чи будь-яка інша роздрібна точка – куток споживача? Правила роздрібної торгівлі дають чітку конкретну відповідь на це питання. Куток споживача має бути в будь-якій роздрібній точці надання послуг або продажі товарів споживачам. До речі, недавно також прийняли і закон, який заборонив продаж пластикових пакетів, а також заборонив їх безкоштовне поширення. Якщо вам цікаво дізнатися нюанси того закону, бо там є деякі винятки, обов'язково його перегляньте в мене на каналі, посилання залишу в підкастці до цього відео. Питання наступне. Що ж я маю розмістити в тому кутку споживача? І правила роздрібної торгівлі теж чітко на це відповідають. Забіжу наперед. Книга скарг і пропозицій скасована. Її в кутку споживача не має бути, ця вимога буде неправомірною. В кутку споживача мають бути інші важливіші речі. В першу чергу там має бути інформація про власника підприємства, тобто виписка ФОПа або виписка юридичної особи. Також в кутку споживача має бути контактні дані та адреса регіонального управління захисту прав споживачів. Якщо у вас є якісь ліцензії, вони теж мають бути обов'язково в кутку споживача. Також в кутку споживача має бути закон про захист прав споживачів. Якщо ви є підприємство, яке надає послуги, має бути перелік ваших послуг і на них прейскурант. Все. Більше нічого в кутку захисту прав споживачів не має бути, і більше нічого правила не пишуть. Дуже важливе питання, а як же ж правильно розмістити куток споживача? Де він має бути? Десь на стіні, в шуфляді, де він має бути? Чітких вказівок, де саме має бути і як саме має бути куток споживача, закон і правила не дають. Там пише, що вони мають бути на видному доступному місці. Як ви розумієте, видне доступне місце – це поняття суб'єктивне, так? В когось воно одне, в когось інше. Тому чітких конкретних вказівок немає. Розміщаєте його насправді на власний розсуд. Головне, щоб формально правила у вас були. Якщо у вас немає кутка споживача, то ваш споживач правомірно може викликати поліцію для того, щоб вона зафіксувала факт відсутності кутка і встановила вашу особу. А це неприємно, оскільки це розборка з поліцією, нерви, емоції і так далі. До речі, штраф поліція не накладає, інформація подається в Державну службу з питань захисту прав споживачів, і вони можуть вже накладати штраф. Штраф, скажу чесно, чисто формальний. За перше порушення від 17 до 170 гривень, за друге порушення від 85 до 450 гривень за відсутність кутка споживача. Але не так проблема в самому штрафі, як проблема в метушні. Виклик поліції, складення актів перевірки, зайві питання, вся процедура перевірки, це все займає час, емоції, нерви і тому подібні речі. Тому, власне, не страшно штраф, а страшно вся ця метушня. До речі, насправді є і багато інших правил, які регулюють діяльність. Наприклад, є правила, як працювати ресторанам громадського харчування, є правила надання послуг населенню і так далі. Якщо вам цікаво дізнатися і огляд інших правил, обов'язково напишіть мені про це в коментарі, щоб я був в курсі. До речі, на початку відео я обіцяв вам розказати, де взяти ці правила роздрібної торгівлі, щоб могти самостійно почитати, що ж там написано. Я їх залишаю в посиланні під цим відео, обов'язково переходьте і читайте.
Сподіваюсь, це відео для вас було корисним і актуальним. Ви змогли дізнатися всю правду про куток споживача і книгу скарг та пропозицій. Якщо вам потрібні платні послуги або ж консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте цьому ролику лайк, пишіть свої питання, оскільки їх варто обговорити, ставте дзвіночок на мій канал, щоб не пропускати нові класні відео, а також підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал. Побачимось з вами в наступних відео, попереду дуже багато цікавого.